болить, болить голова, ззаді важко говорити. 30-річна Ірина із жахом пригадує ту сімейну прогулянку міським парком. Останнє, про що подумала, чи все гаразд із сином. Почула грохіт і все зуміло. У той день, пригадує Ірина, у парку була хороша погода. Вони гуляли центральною алеєю та зупинились на хвилинку. Там атракціони є такі для діток, що лазять. Отам ми дивились просто, як вони лазять, і там зосталось. Я інстинктивно прикрив дитину рукою, просто вже побачив жінку на землі. Вона від удару втратила свідомість. Ірина отямилась уже у кареті швидкої допомоги. Її доставили до лікарні. Медики діагностували у жінки струс головного мозку. Струс головного мозку, забій м'яких тканин голови. Забій м'яких тканин голови та шийної ділянки. Усе, що трапилось того дня, добре пам'ятає Віталій Сибій. Хлопець працює у мотузковому парку неподалік. Каже, тоді і сам добряче перелякався. То вона йшла тако, в цю сторону. І прямо отут падає на неї гілка, ламається, а отут ще була дитина, типа йшла. То чоловік спів руку покласти і чоловіку по руці дали. І жінка зразу так впала. Віталій пригадує, спочатку був сильний гуркіт, а потім гілка із 20-метрової висоти впала жінці просто на голову. Вона як падає, то жінка зразу і потушилася. Віталій працює на цьому місці вже 2 роки. За цей час, каже, сухі гілки не обрізали жодного разу. В будь-який момент може впасти оця гілка. В будь-який момент. Працівники парку і досі не забрали із місця пригоди 4-метрову гілляку. Чому сухостій не обрізають, адміністрація не пояснює. Ані директора, ані заступника на робочому місці ми не застали. Добре, на що Руслана, пані Руслана? Уже третій день Ірина Карпів лежить у відділенні нейрохірургії. У лікарні вона пробуде тиждень, далі лікуватиметься вдома під наглядом медиків. Микола ж написав заяву у поліцію. У те, що в цій історії знайдуть винних, чоловік не вірить. Сподівається хоча б на фінансову компенсацію. Мої видатки, як правильно сказати, ти за витрачений час і за все інше. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал «Раї».